За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 530 російських загарбників. Зменшилась і кількість російської техніки. Наші воїни знищили 27 артилерійських систем росіян, 19 бойових броньованих машин, 9 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 засоби протиповітряної оборони, 8 танків та 19 одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 14 серпня такі. Українські воїни ліквідували більше як 254 тисячі 380 окупантів. Російська армія втратила 4306 танки та 8354 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 5099 артилерійських систем загарбників. На 714 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 479 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 313 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7562 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4213 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1379 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 766 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!